Я вам всім бажаю тільки перемоги. Бажаю берегти себе, берегти своїх підлеглих. За вами наше майбутнє. Ще раз хочу вас привітати і сьогодні нагородити від щирого серця. Ви обов'язково переможете, і завдяки вам переможе вся Україна. Слава Україні! Героям слава! Дякую, хлопці. Отримав задоволення, тиснучи руки таким, як ви, міцним хлопцям. Дякую вам від всіх нас, від народу України. Головне, бережіть себе і вперед до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Так, 100%. І завдяки моїм побратимам підрозділом БДЗ-2, які мені допомогли з протезуванням та швидше вернутися в стрій, я зараз продовжу виконувати обов'язок перед своєю батьківщиною. Дякую вам. Дякую. Ти молодий. На природі. Дозвольте, а ви сухорик? Так точно. Може, зі мною мій земляк.